Кензова з сцени «Екс-фактору» ще не бачила. Та ще щось мені підказує, що такий Олег Кензов теж до вподоби усім тим, кого він захоплював до сьогодні. Чи не так? Сергію, ви ж теж поділяєте мою точку зору? Так, в цілому, так. Здравствуйте, дорогі друзі. Сьогодні такий трудний день для всіх і для Олега теж. Но я могу поздравить артиста с хорошим выступлением. Я знаю, как тяжело давалось ему это исполнение, эта композиция. Но в целом все получилось. Волнения были не напрасны. Единственное, где-то невнятно и не совсем точно были проинтонированы запевы. Когда ты, Олег, уходил на такой речитатив, на субтон, на полушепот, было плохо слышно. И голос как-то звучал невнятно, не слышный. А кода была красивая. Вот этот вот финал воздушный, полнозвучный, он сложился, он получился, и была эмоция такая вот скупая, мужская. Все, соответственно, вечеру. И я, единственное, что вы еще... Иначе бы тебя одел. Я бы под этот пиджак надел бы рубашку с воротником. Все-таки мужний красень должен быть в рубашке, расстегнутый с воротничком. Это было бы более красиво, как мне кажется. А так хорошо. Дякую, спасибо. Сергей Васильевич. Спасибо. Олег, я думаю, что после такого выступления ты можешь смело претендовать на звание «Няшечка года». Причем я согласен с соседом, что тебе не помешало бы немного растительности на груди. Но еще несколько таких номеров, и я уверен, что в его портмоне рядом с фотографией Веремечка появится и твоя. Дякую. Ігорю, готова закластися, що зараз ти жалкуєш про відсутність ёлки? Ёлка б сказала сусідовим про те, що Олегу співати стримані пісні, такі от, як зараз відбулися, да, дає інтонування такі ліричні, ніжні, набагато складніше, ніж співати драйвові речі. Олег, я думав, що буде все набагато гірше. Я от хвилювався, в тому числі і через те, що ти починаєш, і на репетиції ти мене просто реально злякав. Зараз, ну, якщо не на 100%, то на дуже багато все вийшло. Спасибі, це був непоганий початок вокальний. Спасибі. Дякую. Олеже, тобі можна не нагадувати, у повному складі судді чи ні, а вердикт, який примусить тебе або шаленіти від щастя, або тамувати розпач, винесути не їм. Це правило шоу у ваших руках, шановний наш п'ятий. Вони в ваші серця. Якщо ви хочете за тиждень знову почути, як він співає, телефонуйте за номером 0900 102 001 та надсилайте смс з кодом 01 на короткий номер 7766. Без цього Олегу про сьомий раунд і ще одну можливість зустрітися із вами можна не мріяти. Але не забувайте, телефонні лінії для голосування будуть відкриті лише після останнього сьогоднішнього виступу. Раніше писати і телефонувати – марна справа. У мене, а нічого так не личить чоловікові, як гарний білий костюм і справжні щирі почуття. Тож дякую тобі і нехай сьогодні глядацька любов береже тебе. Це був Олег Кензов.
початок сьогоднішнього шоу покладений і інтригуючий. Серега, чи маєш ти якісь приховані козирі у рукаві зі своєю підопічною? Минуло що сьогодні?